Всім привіт! Ви на каналі Трансвітового радіо. Цей відеоблог базується на передачі Погляд з іншого боку. З вами ведучі Ангеліна Чмут і Діма Федоренко. Сьогодні у нас в гостях Оксана Сидорчук. Оксано, перед тим як ми поставимо тобі перше питання, хотілося б, щоб ти сама про себе трохи розповіла. Як ви сказали, мене звати Оксана, я керівник благодійного фонду у колі друзів, і ми займаємося дітьми-сиротами. У нас є велика мрія. Ми хочемо побачити закриття останнього інтернату в Україні в Україні. І опікуємося ми ну, десь приблизно дві тисячі дітей у нас є. Тому, коли мене спитають, в тебе є сім'я, я кажу: є, а діти є дві є тисячі. На початку хотілося б спитати тебе про твоє служіння, яке я знаю, це служіння в. Християнських молодіжних таборах організації. Ну, це вона відома і хотілося б більше почути про це. Ну, це був особливий час для мене. І фактично все, чого я вмію і чого я навчилася, це було завдяки християнським молодіжним таборам, тому що там були особливі наставники, особливі керівники, і вони дали фактично старт такому моєму служінні. А я була програмним директором там. І ми проводили конференції, семінари для людей, які працюють в таборах з дітьми. І звичайно, це був такий особливий час, коли можна було проводити семінари для людей, які з дітьми-сиротами працюють. Тому і той час, і цей час він є взаємозв'язаний. Я впевнена, що все, що Бог дає, кожну, кожну роботу, яку він дає, кожне служіння, яке він дає, це є наступна сходинка до наступного служіння до якогось іншого рівня. А чому було обрано саме такий орієнтир табори, сироти? Ну сироти я вірю, що господь мене готував до цього і ще з дитинства. Коли мені було 10 років, я була вихованкою монастиря. І Про нас так чудово піклувалися, і в нас бага... було багато дисциплін. і а, У нас була така група дівчаток, усіх однакова форма, і на служінні нас вивозили, виводили разом по пара, У нас така однакова форма, такі голубенькі платячка були, біленькі манжетики. І коли виводили, я одного разу помітила, що бабусі старенькі починають плакати, коли нас виводять. І мені так було цікаво, чому, ну, здається, дітей виводять, радіти повинні. І я почала допитуватися: от наша наставниця, матушка Рафаїла. Вона розповіла, що от зразу після війни і довгий час в цьому монастиря монастирі була школа-притулок для дівчаток сиріт. І от бабусі, які старенькі були, які ще піклувалися про цих дівчаток. Вони виявляється, нам все по їх прикладу. Таку ж форму нам пошили точно так само нас, які їх виводили на всі служби, і вони стояли попереду і співали. І от я пам'ятаю, коли мені розповіли про це, і я пам'ятаю, так в серце забилося, і так якось шкода стало цих дітей. Я ніколи не знала про дітей-сиріт. У нас в місті не було ніякого інтернату. Все, що я знала, це по телебаченню, і то там розписували таку гарну картинку про дітей-сиріт і про інтернатів. Але от з того часу, от з 10 років, скільки я себе пам'ятаю, я ходила і мріяла, що можна для цих дітей зробити. Можливо, якісь програми організовувати, можливо, якісь спеціальні будинки будувати, щоб вони не відчували себе обділеними. І Просто коли я вже е, закінчила університет, коли я вже е, була в церкві і служила Господу, пролунав телефонний дзвінок, і мене запросили в сирітський табір, і всі мої мрії згадалися. І от з 98-го року я в цьому служінні, служінні дітям-сиротам і навіть коли працювала в ХМЛ, завжди паралельно були табори саме для дітей-сиріт. Розкажи більше про цю організацію у колі друзів. От, як я вже сказала, з 90-го року ми працювали з дітьми-сиротами, і відпустки ми проводили в інтернатах, в таборах, на вихідних їздили до дітей, і це продовжувалось роками. І пройшло трошки часу, багато часу. Десь в 2009 році загинув один із наших вихованців, його звали Олег, його просто викинули з вікна його ж квартири дев'ятого поверху. І одне діло, коли ти організовуєш програму табору, і інше діло, коли тобі доводиться похорон організовувати, тому що в нього нікого не було. І от я пам'ятаю, коли ми його ховали, і це було для нас ну, такий, як програш, тому що Олег він якось і приходив в церкві, ніби і був в церкві, потім знову кудись пропадав, і ми його знову шукали, він знову приходив. І останній раз, коли він зник, ми його навіть і не шукали. І ми надіялись, Ми вже стільки йому розказали, прийде час, що він сам прийде. Прийде в церкву, прийде до Господа. І от прийшов час, коли нам подзвонили і сказали, що нам потрібно його забирати з лікарні, тому що він загинув. І прийшли його однокласники з його інтернату, випускники інтернатів. Вони кричали: зробіть щось, заступіться за Олега. І ну, фактично ми нічого не змогли доказати, просто написали, що. Це самогубство, і от я пам'ятаю, що з того часу настільки боляче було, і ми розуміли, що недостатньо просто табору, недостатньо просто на вихідні поїхати до дітей. Потрібно 100% часу їм віддавати для того, щоб ну, чогось досягти, для того, щоб вони могли стати от на ту дорогу, з якої вони вже не зможуть зрушити, і йти за господом і влаштовувати ну, майбутнє якесь влаштовувати з Богом. Тому виникла ідея зареєструвати організацію у 2010 році. Це вже було не тільки служіння, а міжнародний благодійний фонд у колі друзів. І ось шість років. Ми йдемо як така юридична організація, і 100% часу віддаємо дітям сиротам а, Яка б не була нота, песимістична, оптимістична? Ти посміхаєшся? Розкажи і позитивні історії, які змушують тебе так посміхатися. Ой, позитивних історій дуже багато. Звичайно, є і програші, а? програші. Але ми намагаємося триматися за ті позитивні історії, підбадьорюватися і йти далі. І віримо, що ще багато дітей можна спасти з таких цікавих історій. Ну, Це історія, яка підбадьорює мене завжди, вже дуже багато років. В 99-му році ми були в одному із інтернатів, проводили християнський табір. Місяць йшла програма, і особливо в моє серце запала дівчинка, яку звали Розочка, їй було 9 років, в третьому класі вона була. Ну, не знаю чому. Така, от завжди мені хотілося за нею молитися, і я спостерігала за нею. Але бачила її цікаву таку реакцію. Вона мовчки сиділа на біблійних уроках, майже не брала участі в міроприємствах. На зібраннях теж просто спостерігала. І ще, що я замітила, коли ми з командою ну, різні ситуації в таборі бували, і коли ми разом десь збиралися, молилися за щось, коли відходили, от майже завжди можна було помітити десь далеку розочку, вона просто спостерігала за нами. І от місяць продовжувалась програма, і звичайно багато. А то. діток тоді прийняло рішення йти за господом, але от розочка, здавалось, нічого не зрозуміла. І в мене всередині такий аж розпач якийсь був. Хотілося, щоб вона по-особливому зрозуміла, що Бог її батько і що він може для неї щось зробити. І через місяць ми вже прощалися з дітьми, плакали всі за нами автобус приїхав, і от розочка так несміливо підійшла і так голосно, голосно сказала: знаєте, коли я виросту, я ні на кого не буду вчитися, я буду вчитися на вірою, що. Ну, знаєте, я для мене це було підбадьорення. Якщо якісь рішення діти приймають, от навіть в тих коротких програмах, в яких ми беремо участь, то Господь знайде шлях, як, як ці як виконати ці мрії, ці бажання. Десь через два роки ми знайшли сім'ю розочці і удочерили. Вона росла в церкві дуже швидко. Вона почала допомагати і а, в таборах, і в недільній школі. І її мрія виконалась, вчилась на вірущі. Ти вже сказала, що ти є директором цієї організації. Розкажи більше, яка твоя особиста роль в цьому служінні? А, моя роль це стратегія, розвиток. А, я Намагаюся зробити так, щоб всі відділи і всі працівники могли між... співпрацювати, доповнювати один одному, і щоб разом ми могли таку створити синергію для того, щоб побачити якісь більші результати. Також е, мій відділ це навчання, навчання волонтерів наших, конференції, семінари, які ми проводимо для людей, які працюють з сиротами. І е, е, кожен день просто так направляти офіс для досягнення цілей. — Ти молодець. — Як багато педагогічних знань потрібно для того, щоб спілкуватися ж таки з особливими дітьми сироти. Знаєте, я впевнена, що Бог дає стільки мудрості і дає такі ідеї, що іноді ну, не іноді я точно цього не навчать, ні в школах, ні в університетах ніде. Тому найперше, мабуть, в цьому служінні це довіряти Господу і просто просити в нього мудрості. Тому що ситуації... Часто дуже нестандартні. Але все ж навчання необхідне. І а, те, що в мене є педагогічна освіта, в багатьох наших працівників є педагогічна освіта, це, звичайно, допомагає в тому, щоб а, працювати з дітьми, і працювати з їхніми ранами, а у них дуже багато в їхніх серцях ран. І для того, щоб а, просто справлятися з усіма труднощами, які є, саме вихованню в цьому служінні. Uh -huh. А яка твоя мрія? Ну або ціль конкретно в цьому служінні сирота? Ну, спочатку я вже сказала: ми мріємо побачити закриття останнього інтернату в Україні. Uh -huh. От віримо, що ми це побачимо, тому що інтернати це, це зло, і нічого хорошого, на жаль, там немає. А з таких найближчих мрій. А, ми хочемо створити такий центр для дітей з особливими потребами, для дітей, які після інтернату йдуть в будинки пристарілих або в будинки інвалідів. і Вони просто доживають свого віку, просто тому що немає якихось таких не працює система, яка б допомогла соціалізуватися цим дітям і відчувати себе прийнятими в нашому суспільстві. Тому от хочемо такий центр і. Працюємо, надіємося, що найближчі п'ять років це буде. У нас багато вихованців з особливими потребами. Мріємо також, що буде багато сімей на ближчі декілька років, які зможуть прийняти дітей сиріт, які зможуть усиновити чи взяти на опіку і особливо переживаємо так за дітей з особливими потребами. А яка статистика того, як часто беруть дітей в сім'ю? Можливо, як вони розвиваються після виходу? А, ну, статистика про цифри можна багато говорити, але є різні, різні ситуації. І, на жаль, багато ситуацій, коли повертають дітей в інтернати, тому що не готові сім'ї. Є багато сімей, які ну, борються до кінця і досягають. Ну, такого чогось особливого і допомагає дітям і соціалізуватися, і прийти до Господа, прийти в церкву. Тому, мабуть, про цифри не хочу говорити, а, усиновлюють, а, ну, мабуть, біля двох тисяч, мабуть, дітей кожного року все-таки, чи усиновлюють, чи беруть на опіку в нашій державі. А, але тут більше питання цієї постійності, От про що хочеться говорити. Не всі сім'ї. Хочуть послужити і від чистого серця це роблять, але знову таки не готові і не можуть прийняти, от як назавжди, свою дитину. Це моя дитина назавжди, дитина, яка. От була б у мене, яку я б народила. І коли немає оці, цього питання постійності, що я беру назавжди, які б труднощі не виникало, що б не було, які б проблеми не виникали, я, це моя дитина, і я буду а, за нею боротися. І якщо є така от позиція, тоді дуже багато таких а, хороших історій, дуже багато перемог. А яка ж може бути причина взяти дитину, ну, крім крім того, що покликання, почуття? Багато може бути причин, є на емоціях просто беруть, тому що хочеться послужити, а насправді не розуміють, чого це варто. І в багатьох з нас є така картинка, що прийде дитина-сирота, яка буде такими вдячними очима на нас дивитися за все, дякувати і взагалі ніяких проблем не буде. А насправді діти, які ростуть в інтернатах, в них стільки там болі в серці, і багато чого вони не знають. І все, що інтернат робить, в них взрощується таке потребітельство. тобто вони. Вони очікують, що їм вся держава, всі люди їм чогось должні. Що от обов'язково їм мають все давати, все необхідне, і любов. А насправді дуже багато проблем з ними, дуже багато таких питань, невирішених в їхніх серцях. Через це вони дуже багато болі приносять також. І не вони винні, а тому що у них там їм раніше болі дуже багато принесли. І тому, коли є така картинка, і дитина приходить, а дитина часто зразу ж. Ну, Пару місяців пройде і викидає різні коники, і коли сім'я не готова до цього, тому що у них була зовсім інша картинка, тоді якраз і починається проблема. Ти спостерігала за різними ситуаціями, як змінюється дитина її поводження після того, як її взяли в сім'ю і повернули? Наскільки це боляче? Наскільки зміни йдуть? А, ну, Потім дуже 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 і довго потрібно працювати для того, щоб, для того, щоб трошки заспокоїлася дитина, і взагалі вона стає ну, набагато агресивнішою і набагато складнішою, коли її повертають. І, на жаль, в нашій практиці, от в тих інтернатах, де ми працюємо, мабуть, в кожному інтернаті, в нас 15 інтернатів, з якими ми займаємось. Є діти, яких повертали. і... Ну, ні разу я не бачила, що це були такі якісь позитивні зміни, завжди після повернення дуже багато агресії. Ну тому що дитина думає зразу ж тому, що вона погана. Перший раз її кинули батьки. Якщо послухати її історію, от не так дав, давно слухала Сашко, розкажи про себе. Ну, а що розказувати? Було три роки, погано себе вів. мене здали в інтернат. Тобто вони все думають про те, що вони себе погано, погано себе вели, тому їх здали. А значить, вони знову себе погано вели, значить, взагалі вони нічого не варті, вони погані, і там ну, дуже багато всього всередині. І, на жаль, да, ще гірше стає дитині тоді. Це так сумно. Це мені здається, взагалі можна впасти в депресію, коли ти думаєш, ось-ось, є вихід, а потім тебе віддають назад. Ну, це звичайно дуже боляче. Боляче, я думаю, кожен з нас проходив коли-небудь якусь ситуацію, коли нас просто відкидали, коли нас не приймали. І це дуже боляче. Я думаю, кожен може згадати такі історії. А дитина, яка ще не вміє справлятися взагалі з такою болю, їй взагалі ще складніше. Це болю, болючі такі питання. Ти казала, що система на даний момент не дуже адаптована до соціалізації таких е, дітей. Е, які перепони від держави, можливо, чи ну, на своєму шляху ти бачила? Ах. Я думаю, що просто всю систему потрібно міняти. Якщо навіть взяти, наприклад, європейських якихось держав чи США, то там діти відчувають себе потрібними і прийнятими в суспільстві. А в нас просто занадто довго часу дітей сиріт ховали. Якщо згадати радянські часи, ви згадайте, навіть якщо там в кіно десь показували якісь приклади, це так рідко було і такі якусь гарну картинку. А насправді ніхто ніколи не... Бачив дітей сиріти, вони завжди росли за високим забором. Вони завжди росли в окрему, вона окремій території, і ніхто особливо про них не знав і про дітей сиріт. Тому зараз, звичайно, вже ситуація міняється зовсім по-іншому, але дуже багато часу потрібно, щоб всю систему підлаштувати для того, щоб діти, які виховуються, от в таких закладах, вони виходили, вони соціалізувалися. От як вони ростуть в інтернаті? Вони йдуть в столову. Вони не знають абсолютно звідки ця їжа береться, хто її готує, скільки часу потрібно, щоб її приготувати. Вони дружать тільки самі з собою. А, коли вони виходять з інтернату, от якраз там якраз хоч якась захищеність є. Коли вони виходять після інтернату, от там якраз саме тривога. От всіх наших випускників питаємо, що ви відчували. Вони кажуть, тривога, страшенна тривога, і було дуже страшно. Вони вчитися не вміють, тому що в інтернаті дуже слабка програма, і особливо не звертають увагу на успіхи. Просто щоб перевести із класу в клас. Вони не знають, як дружити, як знайомились, вони знайомитись, вони не можуть зняти телефонну трубку. Якщо вони знають, що на другому кінці буде незнайома людина, вони не знають, як це подзвонити, і незнайомій людині щось казати, щось розповідати. Вони не знають взагалі, як в транспорті їздити. Якщо вони не будуть знати, як сказати, на якій зупинці вийти, то вони будуть пішки ходити, довго годинами будуть йти пішки. Вони взагалі нічого не вміють. Через те статистика дуже сумна взагалі. Після випуску. Інтернатів, біля 40% дітей стають алкоголіками наркоманами, біля 40% йдуть в злочинні угрупування, 10% закінчують життя самогубством, і тільки 10% більш-менш якось пристосовуються до життя. Тобто, ми розуміємо, якщо ми приїжджаємо в інтернаті, там 100 дітей, і ми нічого не зробимо, то після випуску 40 алкоголіки, наркомани, 40 злочинців, 10 уйдуть, підуть взагалі з життя, і 10 десь якось пристосується, то серце, звичайно, болить. Тому е, тут потрібно починати з самого початку, ще з інтернату вчити. Чому от ми хочемо побачити закриття останнього інтернату в Україні, тому що там дуже важко навчити чогось і підготувати взагалі дітей до самостійного життя. От там в інтернаті це дуже складно, коли вони закриті, і, і готувати якось до, до життя. Є багато зараз програм насправді. Є, є е, програма наставництва, коли з, з самих перших класів є наставник, один наставник для однієї дитини, він товаришує з дитиною, він бере там на вихідні чи на канікули, і він бачить взагалі, як живе. Там поза стінами інтернатів, як взагалі люди живуть, і він бачить, що там відбувається. Є різні служіння, які також допомагають адаптуватися дітям. Але просто я б не, не казала зараз, навпаки, держава взяла курс от, на сімейну форму виховання, але занадто багато перешкод, тому що інтернати це система. І система, на яку дуже багато фінансів йде від держави, і щоб її взагалі розрушити, дуже багато часу і зусиль потрібно. Ну, а якщо її не розвалювати, а якщо ну якісь кваліфіковані а, люди, що там працювали, щоб вони ну дійсно навчали дітей, а не mm -hmm. просто приводили з класу клас, ну це ж можливо? Ах, ну можливо, але все рівно ми не навчимо там самостійності. Дітьми, богом так задумано. Діти повинні рости в сім'ї, мама, тато. Ми всього вчимося від мами і від тата. Правда? Саме де ми навіть до Бога приходимо, тому що бачимо свідоцтво мами і тата, чи друзів, якщо потім десь пізніше, ми за людьми приходимо в церкву і через людей потім вчимося Бога пізнавати. І як ми можемо навчити навіть там в інтернаті дітей, ну навіть про Бога розповісти їм. Ми кажемо, що Бог, батько їхній, тому що в Біблії так написано. Ми кажемо, батько, вони зразу згадують батька, який п'є. Який б'є маму бо вбив маму, який взагалі про них не піклується, який їх ображає, і як тоді можна розповісти, що Бог батько. Спочатку потрібно показати іншу картинку, що от є справжній батько, є справжня сім'я, яка піклується про дітей. Тоді, коли вони побачать іншу картинку, тоді вони зможуть зрозуміти, значить, Бог може піклуватися, набагато більше може піклуватися, ніж сім'я. Це це непросто, і для цього потрібно дуже багато часу, але ми впевнені, що тільки в сім'ї дитина повністю може стілитися і повністю може ну таке, от ну чогось досягти, отримати майбутнє, саме те майбутнє, яке Бог для нього запланував. Знову питання про систему: а наскільки викладачі та педагоги, які працюють в інтернатах, вмотивовані на те, щоб працювати саме від держави, оскільки робота важче ніж звичайного викладача, а наскільки є фінансова як мінімум мотивація до цього? Фінансової мотивації, звичайно, немає. Я думаю, кругом в школах наших, а в інтернатах дуже складна робота і зазвичай, зазвичай дуже рідко є там вчителі, і вихователі, які йдуть, тому що дійсно хочуть допомогти і тримаються на ту мізерну зарплату, і не дивлячись на ці трудності. Але це ну, якщо взяти може процентів 5 Є таких вихователів, вчителів, а, на жаль, все інші, тому що ну, немає більше де, де влаштуватися, і тому що в інтернати не спішать йти. І така тікучка там велика дуже в інтернатах. І взагалі для того, щоб дитина хочеться цю тему, для того, щоб дитина чогось навчилася, не просто необхідна постійність. Отак, От як в нас мама з татом є, вони постійно в нашому житті. І через те ми маємо можливість від них чогось навчитися. А коли вихователі і вчителі міняються постійно. Рік побули або декілька місяців побули, тому що це от тимчасово і можна було влаштуватися саме там на роботу. То постійно і немає дорослого ніякого. І все, хто є постійно, це от друзі, від яких вони вчаться, чого можна навчитися один від одного. І тому, на жаль, це ще одна проблема, тому що немає мотивації, немає таких. Ну, дуже мало досвідчених педагогів, які працюють в інтернатах, і це ще одна причина, що діти просто не можуть утриматися в училищах, коли виходять з інтернатів, чи ну, 1% вищого світу навіть намагається здобути випускників інтернатів. Але оскільки не навчені вчитися, оскільки дуже слабке навчання було в інтернаті, частіше вони їх просто виганяють, тому що не можуть потягнути програму. Повернемо до твого служіння. Розкажи моменти, коли ти бачила особливо Божу руку одне такими ситуаціями, коли ти дійсно бачила так, це, це Божа рука. Намагаюся згадати дуже багато, ну дуже багато є, є історій таких. Ну, мабуть, кожного дня в нашому служінні це Божа рука. І, мабуть, багато чудес в усиновленні. Дітей, тому що іноді потрібно просто боротися за кожну дитину, і іноді ми недооцінюємо наскільки ця боротьба. Але Бог в один момент може міняти розположення сердець начальників, вихователів інтернатів, і дитина потрапляє в сім'ю. Багато прикладів, ну, те, що випускники все-таки, не дивлячись на те, що вони вростуть в інтернатах і не мають сім'ї, там, можливо, тільки на канікулах і коли-небудь брали. В нас от в нашому служінні зараз от постійно таких три випускника інтернатів, бувши сироти, які працюють з нами, які служать таким самим дітям, як вони служили. А є багато які а, в церкві служать. Є наші вихованці, які помічники пасторів в семінаріях вчаться, місіонерка в Африці. Дуже багато дітей, які служать Господу. І для мене це Божа рука, тільки Божа рука, тому що ми своїми людськими зусиллями ну, нічого не можемо зробити. Бо самі по собі фактично нічого не варті, і сил у нас і знань ну, дуже мало. Ми використовуємо Ютуб для відеотрансляції. Через сайт можна послухати нашу передачу в записі, не лише в онлайні. А Питання, яким чином розповсюджується інформація саме в твоїй організації, ну, в, в мережах, mm -hmm. особистий контакт? Ну, Ми є в Фейсбуці, ми є, у нас є сайт у Колі Друзів, якщо у пошуку набрати у колі друзів, я думаю, там висвітиться наш сайт, Міжнародний благодійний фонд у Колі Друзів. У нас є більше ста волонтерів, які розповідають про нас, розказують всі контакти є, в принципі, в Фейсбуці і. На сайті нашому. Завжди приймаємо волонтерів. У нас десь біля ста волонтерів в Україні, і це мало. Хочемо більше, тому якщо хтось хоче служити дітям-сиротам, завжди ми відкриті. Оксана, що б ти побажала батькам, які от мають таку мрію всиновити дитину-сироту? Ну, Найперше, мабуть, молитися і про свої мотиви подумати. І якщо дійсно мотив допомогти дитині. і Бажання взяти назавжди. І щоб це питання отак остаточно стало. Я назавжди беру, і це моя дитина. Тоді просто йти вперед, можна зв'язуватися з різними організаціями, йти в соціальну службу, там завжди підкажуть, що потрібно зробити. і... Ну, найперше, мабуть, не на емоціях приймати це рішення. Це правда дуже серйозне рішення, і це непросте служіння. І я всім кажу, що не всі можуть це служіння звершувати, усиновлювати дітей. Є дар усиновлення. Я вірю в це. І потрібно найперше розібратися, чи є саме в нас дар усиновлення. І якщо Бог чітко скаже так і готові з будь-якими труднощами зустрітися вперед. А що найскладніше, ну, батькам. Саме в спілкуванні з дітьми такими ну, особливими, які ну, що не можна роб... ну. А, ну, Найперше, найскладніше, коли зустрічаєшся з невдячністю дитини. Вдячності, звичайно, там ніякої немає. І чомусь от є така картинка, і ми багато дітей відправляємо на канікули в сім'ї. І дуже багато потім дзвінків, тільки ніби й готуємо сім'ї, але дуже багато дзвінків от в перший тиждень, другий тиждень, що от він невдячний, а він ось це робить. Звичайно, він невдячний, тому що він і не вміє бути вдячним. Його цього ніхто не навчив. Тому е завжди є період адаптації. От витримати цей період адаптації рік-два, коли дитина до нас звикне, коли. До дитини можна звикнути от витримати цей час. Рік-два взагалі, ну це найскладніший такий час. Потім теж будуть виникати різні питання. Взагалі, є існує така е, теорія, що е, за один проведений рік в інтернаті потім потрібно рік е, часу в сім'ї. Для стілення. Тобто, якщо дитина провела там сім років в інтернаті, то сім років потрібно, щоб дитина стілилася в сім'ї. І це правда, чому я кажу, що це дуже непросте служіння. Тому тут витримка, витримка, терпіння. А що не можна робити ні в якому разі не можна говорити Я тебе віддам тоді ще гірше стає. І це я чую дуже часто. Це помилка, мабуть. Багатьох-багатьох через одного сімей, які кажуть, що от я тебе взяв, я тебе віддам, от так лякають. І тоді, звичайно, дитина закривається. А, да, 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 вона стає ще. Ага, раз віддасте, все рівно віддасте, я вам покажу. Я думаю, ти компетентніша нас в питаннях ну, своєї сфери, тому, можливо, під кінець передачі ще розповісти те, що хотіла б сказати, що ми не запис не запитали. Ну і звісно, звернення до наших глядачів, слухачів. Ну, найперше, те, що діти і випускники інтернатів потребують нас, людей. Просто друзів. І не потрібно, мабуть, якихось знань, особливих для того, щоб працювати з дітьми. Достатньо. Таке мати відкрите серце і бажання допомогти. І все, що їм потрібно, це ми з нашими історіями, з нашими радостями, з нашими переживаннями, просто щоб хтось був постійно, не на час, не на тиждень в таборі, чи не на один день на вихідний. І коли до нас приходять волонтери, тому питаємо. Наскільки часу ви хочете взагалі послужити, і коли чуємо, що назавжди, ну тоді щось можливо зробити, тому що якщо просто хочемо поїхати побачити, недостатньо всі наші програми просто з подарунками поїхати в інтернат, це ще раз навчити їх, що всі їм довжні в житті. Взагалі в житті дітей щось змінити в їхньому житті. Можливо, якщо буде доросла людина, яка буде поряд іти довгі роки. О, тоді щось буде мінятися, і тільки своїм життям, своїм прикладом ми можемо привести їх до Господа. Просто розповідей недостатньо. Дякую тобі, Оксана, за ці чудові слова. Дякую, що ти прийшла до нас дуже. І дуже дякуємо нашим глядачам. Ставте лайк, пишіть свої коментарі та заходьте на наш сайт. Дякуємо вам за увагу. На все добре. Дякую.